Синус Хот – сила природи для вільного дихання носом. Я тут, знаєте, трошечки під емоціями і впечатленнями знаходжуся після слів Джо Байдена про КНДРівських військових, які, якщо з'являться на території України, то українці обов'язково мають дати їм відсіч і боротися всіма своїми силами і фібрами душі. Щоправда, президент Зеленський каже, що тільки 10% ми отримали від того пакету, який нам обіцяли в Сполучених Штатах, але це, звісно ж, нюанси. Тим не менше, це що? Це прощальна промова? Це... вже розуміючи, що ти йдеш і до виборів залишається тиждень, тому ти можеш дозволити говорити все, що завгодно? Чи це... Що це? Дивіться, мені здається, це не в плані там, знаєте, захисту Байдена, я думаю, в нього вистачить захисників, але в них така ситуація зараз склалася у Сполучених Штатів, що є певна інформація, дуже серйозна, глобального характеру, оскільки участь північнокорейських військових у війні проти України – це не локальна історія, це історія глобальна. І їм треба якось на це реагувати, треба це коментувати. Але, як ви правильно зазначили, скоро вибори. Залишається тиждень до виборів. І вони дуже бояться в Білому домі робити якісь заяви, які можуть бути неоднозначно протрактовані і вплинути, наприклад, на шанси Камали Гарріс, оскільки Байден демократ, і зрозуміло, що він так чи інакше робить все для того, щоб перемогла вона. Але оскільки треба щось коментувати, вони якось коментують, в тому числі такими достатньо дійсно дивними фразами, що якщо вони перейдуть там кордон України, то Україна може їх знищувати і так далі. Ну це тобто явно ж не та історія, де ми повинні запитувати якийсь дозвіл на те, що нам робити, тим більше, що була інформація, вона поки що офіційно не підтверджена, але була, що наші артилеристи вже там якби утилізували якусь певну кількість північнокорейських військових, які були разом з росіянами неподалік від лінії бойових дій. І от там вони десь чекали своєї майбутньої участі, але вже, власне, не дочекаються. Так що це от історія якраз про те, що треба якийсь коментар. ЗМІ, американські в тому числі, якихось коментарів вимагають. Американський президент не може просто так, знаєте, там позбути необхідності ці коментарі давати. І от він їх це робить в такий достатньо, я б так сказав, неоковирний спосіб, коли він робить таку заяву, що Україна може там щось десь використовувати. От і все. Я думаю, що коли вже буде 5 листопада, і на наступний день там дізнається приблизно, хто вже переміг, можливо, поміняється тоді, навіть неможливо, а точно поміняється, власне, риторика Білого Дому, оскільки у Байдена вже будуть розв'язані руки, причому там неважливо навіть, хто переможе. Він зможе приймати певні рішення, виходячи вже з тієї ситуації, яка склалася, і я думаю, що тоді заяви, вони будуть більш оковирні, бо ця трошки неоковирна така, більш чіткіші, більш конкретніші, і не будуть схожі на слова просто за ради слів. Тобто вони все ж таки якусь конкретику будуть містити, оскільки Байден тоді або буде якось допомагати новообраній президентці Камалі Гарріс, або навпаки він буде намагатися залишити якогось троянського коня, або парфянську стрілу, як казали в давнину, залишити там Дональду Трампа, який в принципі має шанси на перемогу. Йому тоді прийдеться вже розгрібати все те, що буде створено якоюсь там попередньою адміністрацією. Тобто тут два питання зараз буде. Ви думаєте, що після виборів, умовно, 6 листопада, після того, як буде зрозуміла картинка, Джо Байден до моменту, коли новий президент займе своє крісло, може ще надати якісь пакети військової допомоги, щось підписати, якісь документи з обіцянками Україні і так далі. Тут є період, коли він може діяти. Чи ви про це говорите? І друге питання стосовно, ви сказали так, Трамп має шанс перемогти. Коли там статистичні дані говорять про те, що у них однакові зараз шанси у Камали Гарріс і у Дональда Трампа, то зазвичай Дональд Трамп, як показує попередня практика, набирає трошечки більше, бо йому там десь щось або не приписують, або що. Тому, мені здається, що світ почав готуватися до нового президентського терміну Трампа. Нового старого Трампа, так. Дивіться, з приводу того, що він може приймати якісь рішення, може. Отак побудована специфічна система Сполучених Штатів, що новообраний президент буде в статусі elected president, тобто обраний президент, але ще той, який є, буде виконувати свої повноваження і приймати рішення. І Джо Байден абсолютно спокійно може, наприклад, 6 листопада сказати, що я даю дозвіл на нанесення ударів далекобійною зброєю американською по території Російської Федерації. Його
ніхто в цьому не може обмежити. Ну, я не думаю, що він це зробить єдине публічне, але дозвіл такий може бути наданий. Це раз. По-друге, стосовно пакетів, так пакети будуть і так виділятися, тому що вони розраховані на певний період часу, і цей період часу виходить навіть за межі, власне, 31 грудня, да, або там кінця січня вже 25-го року. І в цьому контексті, ну, заява нашого президента, вона логічна, він просто нагадує партнерам, що допомогу ви нам так виділили, але поки вона не надходить такими темпами, як нам треба, ну, як нам потрібно, да, і треба якби пришвидшити всю цю історію. Так що у Байдена руки будуть більше розв'язані. Я коли казав про цю парфянську стрілу, давайте згадаємо, хто залишив Байдену в спадок Афганістан. Це ж був Трамп. І, по суті, потім всі шишки валилися на Байдена, але, по суті, цю історію з виведенням американських військ і організацію цього виведення розпочав Трамп. Байден просто змушений був її завершувати. Тут може бути дуже схожа історія, коли, наприклад, Байден прийме певні рішення для того, щоб більше підтримати Україну і, ну, давайте так відверто скажемо, де зв'язати руки Трампу, щоб він не займався якимись там дурними речами про завершення війни в 24 години просто телефонними дзвінками Путіну або там, наприклад, Зеленському або їм двом. Так що тут нього простір для маневру певний відкритий, і він, власне, я думаю, цим маневром буде користуватися. Те, що там, ну, шанси у Трампа більші, тут насправді, ну, будуть відрізнятися вибори від виборів, коли Трамп переміг Хіларі Клінтон, оскільки все зводиться навіть не до загальнонаціональних опитувань, а зводиться виключно до штатів, що коливається. Тому тут можливі різні варіанти, і якраз через те, що можливі різні варіанти, Байден зараз займає дуже обережну позицію, яка, ну, говорячи такою лікарською мовою, да, оце не нашкодь. Тобто вони бояться щось конкретно робити саме в цьому контексті, щоб не змінити ту ситуацію, яка є. Бо вони, от, мабуть, вважають, що вони зможуть її дотиснути, здобути перевагу в Штатах, що коливається, і, власне, допомогти виграти на виборах Камалі Гарріс. Тут, знаєте, прийшла допомога звідти, звідки не чекали, скажімо так. Російська опозиція. Тут можна вже якби робити певні висновки, але російська опозиція закликала вийти на вулиці. Тут ще стає цікавіше, але, правда, на вулиці не Росії, а Берліна. Зокрема, Ілія Яшин, Юлія Навальна, Володимир Карамурза оголосили про проведення у німецькій столиці 17 листопада великого антивоєнного маршу. Ті, хто зібрався на демонстрацію або збереться, та будуть вимагати вивести російські війська з України, судити Путіна як військового злочинця і звільнити всіх політв'язнів. Що думаєте з того приводу? Це мені нагадує одну, знаєте, дуже стару фразу одного такого жахливого діяча, який був одним з батьків-засновників взагалі системи концтаборів, і навіть, ну, незважаючи на думку неадеквата Путіна, не створював Україну, я маю на увазі Леніна, да, який казав: «Душею я з вами, десь на рудниках, да, але тілом тут в Цюріху сижу, значить, на березі Женевського озера і думаю про те, як нам там погано в Росії». Ну, слухайте, такі речі навіть смішно якось коментувати з тієї точки зору, що от всі ці акції, які влаштовує так звана опозиція десь по закордону, вони не будуть мати ніякого ефекту. Ну, це факт. Да? Скільки б вони там людей не зібрали, а, до речі, я переконаний, що вони ще й багато людей не зможуть зібрати. І що буде взагалі повним позорицьком, оскільки мало хто там з росіян, які навіть туди поїхали, повиходять на ці акції протесту. Ну, можливо, там вийдуть українці, але далеко не факт. Тому що наші співгромадяни краще самі якісь акції організовують, вони більш ефективні і мають краще, скажімо, результат. Ну, просто російська опозиція зрозуміла, що треба, так звана опозиція, зрозуміла, що треба про себе нагадати, бо про неї взагалі перестали вже говорити, про неї почали забувати, навіть вже якісь публікації там в виданнях вони не працюють і не призводять до якогось, власне, результату. І тому от в цьому контексті, я думаю, що, ну, це така спроба довести якимось там західним спонсорам, бо вони там є, що вони ще щось можуть і вони на щось там претендують. Але ніякої практичної користі від цього не буде. Практична користь була, якби всі оці названі вами люди поїхали в Росію і спробували там провести б якусь акцію протеста. Ну, вони ж почнуть розказувати, що нас відразу заарештують, посадять і так далі, але врешті-решт, хто свою країну втратив? Все ж не українці зробили, це зробили росіяни. Тому от всі їхні ці історії, вони не мають жодного сенсу. Ну, може, до речі, ще одну річ зробити. Можна приїхати в Україну, попроситися.
попроситися. Тому ми ще подумаємо, пускати чи ні, і вступити в Легіон Свобода Росії. Мені здається, там від них буде трошки більше користі, або там, ну, в РДК, да, в російські добровольчі цей корпус. Ну і, власне, зі зброєю в руках намагатися якось домагатися виведення російських військ з території України. Все інше – це дуже попсова така історія, яка не буде мати жодного результату, ну і в черговий раз покаже всю імпотентність російської опозиції. Напевно, тому вони, бачите, оголосили за 2 тижні, щоб всі встигли зібратися, як то кажуть, тому оголосили не цими вихідними, а аж 17-го числа, щоб всі змогли приїхати, доїхати і вирішити для себе, чи готові вони брати в тому участь. Ви вже відповіли на моє наступне питання, яке я хотіла поставити, а що ж їм тоді робити? Бо вони скажуть нам, вам, значить, не нравиться, що російська опозиція говорить, щоб вивели російських солдат і там наказали Путіна. І що ви там тоді хочете? Що, як нам вам допомагати? Цікаво, що буквально кілька днів тому Юлія Навальна говорить про те, що не давайте зброю Україні, тому що вона вбиває росіян. Юлія Навальна говорить про те, що вона не впевнена, що з Путіним можна про щось домовлятися. І тут же вона каже про те, що виходьте на великий антивоєнний марш. Ми будемо тут збиратися в Берліні. Вимога це, слухайте, це когнітивний дисонанс, знаєте, це шизофренія, от роздвоєння особистості, коли людина каже три заяви ці суперечать одна одній. Ну, це про що говорить? Ну, це говорить про якість російської опозиції, так званої, от і все. Україна скликає Радбез ООН через розміщення Росії військ КНДР. Засідання Ради безпеки ООН з цього приводу відбудеться 30 жовтня, орієнтовно після 22:15 за київським часом. Знову ж таки, генсек ООН Антоніо Гутеріш їздив до Путіна, він з ним бачився, ручкався, в них була можливість поговорити. І тут ми скликаємо Радбез ООН, давайте поговоримо про військових КНДР. Я думаю, що навіть військових КНДР він бачив, тому що з ними теж на Красній площі всі фотографірувалися. Ну, слухайте, ми не можемо відмовитися все ж таки від ідеї скликати цей Радбез. У нас ще зберігається певна ілюзія, що ми якось можемо використати Організацію Об'єднаних Націй, власне, для того, щоб привернути увагу, що відбувається на полях російсько-української війни і так далі. Але от всі історії може бути один цікавий і важливий для нас насправді момент. Я не сильно, відразу скажу, не сильно вірю в ефективність, зрозуміло, да? Там, особливо з таким генсеком, як Гутєреш, який поїхав до Казані, його там юзали по повній програмі і наробили фоток, і потім, знаєте, як на Росії каже, поматросілі і бросілі. Да? Але тут є цікава історія в тому, що в Радбезі там сидить Китай. І от цікаво подивитися на позицію Китаю. Китай, може, і не сильно би хотів коментувати всю цю історію, але десь прийдеться. Треба, прийдеться займати якусь позицію і про щось говорити. Скоріше за все, вони, як вони люблять, там відморозяться, да, і скажуть, що ми там проти ескалації і так далі, але навіть ця заява, вона буде достатньо показова, оскільки вона буде спрямована певною мірою в бік Російської Федерації. Так що отут треба увагу всю звернути на позицію Китайської Народної Республіки, як вона буде себе вести. Я, до речі, не здивуюся, якщо там представник Китаю може там захворіє, чи щось таке ще відбудеться, бо вони, поки в роздумах, як це взагалі це коментувати. Ну, точно відомо, що їм не сильно взагалі, китайцям, подобається історія з залученням північнокорейських військ. Тому що вони вважаються деякою мірою зазіханням Росії, власне, на сферу впливу Китаю. І їм не подобається ідея про інтернаціоналізацію війни, розширення війни. Чому? Тому що, це може призвести до якихось непрогнозованих наслідків, до яких Китай не готовий. Оце ключовий момент. Китай до них не готовий. Може, він та й не проти чогось такого, але він не готовий це робити в такому форматі. Так що не виключно, що от якраз це засідання, воно не приносить ще жодних результатів практичних, це ж треба розуміти. Але тим не менше буде для нас хоча б мінімально корисним з огляду там на публічну демонстрацію позиції деяких країн, і розуміння, чи можна з цими країнами далі працювати. А, до речі, що цікаво, буквально на днях з'явилася інформація, що американці почали звертатися до китайців закритими каналами і тиснути на них, щоб вони в свою чергу тиснули на Північну Корею. Тобто якісь процеси йдуть, і Радбез ООН, він буде тут просто в тему, хоча б в публічній складовій покаже те, що відбувається, і до чого це може призвести. Ще одне питання у мене стосовно Кадирова. Зараз буде, знаєте, ще трошки бреда, який доведеться прокоментувати, але тим не менше. Напередодні відбувся
перший удар безпілотниками по Чечні, а саме по університету спецназа імені Путіна. Спочатку Кадиров казав про те, що ой, там тільки дах пошкодили, ми його швидко загасили, ніхто не постраждав, всі вийшли на роботу. Потім сказав про те, що вони обов'язково за це помстяться і, як він сказав, чеченці все повертають додому, хоча ми нічого не забирали звідти, здається, безпілотники нічого не вивозили з цього спецназу університету і так далі. А потім сказав взагалі, що в результаті атаки жертв з нашого боку немає, але вони є серед українських полонених. Кадиров уточнив, що на кожному стратегічному об'єкті в республіці, в тому числі на території атакованого російського університету спецназу, нібито утримувалися до 10 українських полонених. Звісно, доказів ніяких немає, але сама, по-перше, хто Кадирова наштовхнув на цю думку, щоб її озвучити? По-друге, знову ж таки питання до ООН і «Альо, Червоний Хрест». Да, от, до речі, ООН і Червоний Хрест, вони повинні зараз галопом їхати в бік Чечні, не знаю, летіти всіма можливими способами і задавати питання, як це полонені утримуються на якихось незрозумілих об'єктах. Це як, типу, заручники, живий щит? Ну, отак воно виглядає. Ну, колись така, до речі, була ідея під час Другої світової війни, давайте там якихось полонених десь там розміщувати, тоді там не будуть це бомбити. Була така історія, але вона закінчилася нічим, да? Тому що, ну, зрозуміло, що це порушує всі можливі там норми і все одно не призведе до того результату, на який там розраховували. Мені здається, що це Кадирову хтось порадив, що якась слабенька заява з приводу того, що ніхто не постраждав, бо ми бачили відео, там палало по повній програмі, там дуже, ну, гарно влучили ці безпілотники, і вони явно нанесли якусь там велику шкоду. А хтось йому там дуже розумний в лапках порадив, а давайте якби чомусь там звинуватимо Україну, що от вони вбивають своїх власне полонених. Знаєте, це просто продовження тієї історії, яка, до речі, дуже швидко заглохла. Пам'ятаєте про збитий літак, де вони розказували, що там везли українських полонених на обмін, жодних доказів потім не було надано, і ця історія якось дуже швидко забулася, її зам'яли, тому що вона не дала того ефекту, на який розраховували. Ну, у Кадирова, мабуть, просто проблеми з переглядами в Тіктосі, там ще десь ще, да? І от він вирішив таку заяву зробити, стати таким ньюзмейкером, але, ну, я переконаний, що там на другий день про цю тему забудуть. А ООН черговий раз пнули, по-іншому не скажеш, тому що, ну, зрозуміло, що вони навряд чи якось на це відреагують, і навряд чи, якби, ну, про це щось там будуть казати. Ну, якщо хтось з російських представників не ляпне це, власне, на Радбезі, але щось в мене в цьому є певні сумніви, бо треба ж не тільки говорити, треба наводити якісь докази, а доказів просто фізично на сьогоднішній день немає. Їх точно в природі не існує. Це фантазії, власне, Кадирова. Не знаю, чи бачили ви, але Роберт Фіцо вирішив долучитися до ефіру Скабєєва, включався, коментував. Теж я розумію, що знову-таки ми розуміємо, що демократичні держави, демократичні країни мають право робити все, що завгодно. Ми чули неодноразово про те, що щоб Фіцо не казав, а Словаччина продовжує допомагати Україні, ну, принаймні, її збройові заводи працюють і виготовляють продукцію, яку Україна купує і, відповідно, яку законтрактувала. Але, тим не менше, на вашу думку, це от такі от включення в ефір, вони для чого? Та його просто в інші ефіри не включають, розумієте? Йому хочеться про щось говорити. Ну, це спроба всидити на двох стільцях. Слухайте, він розуміє, що якби в Європі йому сильно багато що не світить. До речі, в нього, як і в Орбана, не дуже гарна внутрішня ситуація, судячи з рейтингів. В Словаччині ще гірше, ніж в Угорщині для Орбана. І от він думає, ну, я принаймні тоді може спробую якісь там зв'язки налагодити з росіянами, і якщо колись щось поміняється, мені це згадають. Ну, в позитивному якомусь там контексті. Включився до Скабєєвої, казав якісь там дивні дуже речі. Мені ще найбільше сподобалося про те, що він дуже хоче приїхати на парад перемоги. У мене просто одне питання виникло, а він в якості кого хоче туди приїхати? Я нагадаю просто, що Словаччина під час Другої світової війни була офіційним союзником нацистської Німеччини. Офіційним. Тобто це не в плані, да, що вона була там окупована, ні. Якраз там була інша історія. Там існував свій уряд, і цей уряд був союзником. І, до речі, несе відповідальність за Голокост, ну, як мінімум, на території своєї країни, на території сусідньої Чехії. Так що в цьому плані, знаєте, Фіцо хотів, ну, як краще для своєї якоїсь там частинки електорату, ну, в результаті вийшло як завжди. Тому що я думаю, що на це звернули увагу і в Європейському Союзі, і йому це пригадають. І абсолютно демократичні сили, які є в Словаччині, вони також цього не забудуть. Ну, а він може, до речі, це завжди списати на те, що
якісь шукає там варіанти, якісь шукає можливості, шукає, де ще Словаччина може заробити. Всі вони сплять і бачать, що колись все це закінчиться, і вони знову повернуться до дешевого російського газу. Але ну, в мене для них дуже погані новини. Цього вже не буде, тому що структура економіки всього Європейського Союзу вона вже перебудована, і вони ніколи такої залежності надалі від російського газу не будуть мати ніколи, навіть якщо на Росії колись поміняється режим і станеться диво, і там будуть навіть якісь там демократи. Пане Ігорі, дякую за те, що долучилися, за коментарі і до наступної зустрічі в ефірі. Дякую. Політолог Ігор Айтарович був з нами на зв'язку цієї години.